Також Закарпаття з робочим візитом відвідали дипломати, церковні ієрархи і уповноважений у справах дітей Словацької Республіки Йозеф Міклушко. Членів делегації ознайомили з поточною гуманітарною ситуацією в області. Словацькі друзі з перших днів війни долучаються до підтримки українців, зокрема, вимушено переміщених осіб у нашому регіоні. Це дуже важливо для нас у такий складний час, зазначають в ОВА. Під час зустрічі зосередилися на питаннях надання гуманітарної допомоги людям з особливими потребами, зокрема, дітям закарпатців та осіб з числа ВПО. Словацька сторона наголосила, що підтримка має бути адресною, тож ОВА визначить перелік закладів, котрі прийняли найбільше громадян вразливих категорій. Уповноважений у справах дітей у Словацькій Республіці Йозеф Міклушко наголосив на необхідності продовження співпраці щодо дотримання прав дітей в Україні у зв'язку зі збройною агресією. Агресією РФ.